Слава Богу. Життя летить, проходять дні в минуле, і лише спогади у серці та в думках. Так хочеться, щоб всі тепер збагнули і почули голос Божий в цих рядках. Життя, мов подих, пройде непомітно. Який кінець, мій друже, тебе жде? Стараєшся, щоб було скрізь успішно. В земні турботи так багато сил іде. Складаєш плани на весь рік чи місяць. Здається, ще багато сили в тобі є. Але ти, друже, головніше не замітив, що порожньою душа твоя стає. В турботах ти забув про Боже Слово. Немає часу, щоб читати кожний день. А Бог нам обіцяв, що прийде скоро. Чи дійсно, друже, ти в числі Його дітей? Коли молитви твої вислунали, коли в сльозах приходив до Христа, коли в уста Ісуса прославляли, на що ти витрачаєш все життя? В турботах ти забув про Його милість, забув, яку ціну Господь віддав. Де, друже, твоя трепетна чутливість до слів, які тобі Христос сказав? Згадай той день, коли в Його обіймах ти прощення в сльозах гірких просив, як ти приймав Христові повеління, як на початку в трепеті ходив. Любив ти ближнього і міг йому прощати, старався всім нужденним помогти. Померклих духом йшов ти пробуджати, і в дім Господній старався завжди йти. Ти так палав для Господа, мій друже, найголовнішим був для тебе Бог. Багато труднощів душа твоя долала, тому що йшли з Ісусом ви удвох. А що ж тепер змінилося в тобі? Невже земне тебе перемогло? Вже Бог стоїть сьогодні у порозі, а в тобі всохло Боже джерело. Не будь байдужим до Христа сьогодні, Господь прийшов покликати тебе. Відкинь земні турботи й дні тривожні, життя у небі головніше за земне. Ти пам'ятай, Господь дитя своє ніколи не покидне, Він все для тебе необхідне для життя пішле. Душа з Христом ніколи не загине, а вічність в небі з Богом досягне. Тож хай Христос буде найголовнішим, нехай керує повноцінно всім життям. Іди вперед до Господа сміліше, будь вірним до кінця. Його дитям. Амінь.